сьогодні в нас відповідальна розмова, і я навіть подумала, чи доречно говорити слово «відповідальна», бо ж коли це в культурному інстинкті були безвідповідальні розмови. Але я справді дуже на неї чекаю і покладаю великі надії в розмові з Костянтином Сіговим. Я вас вітаю, пане Костянтине. Вітаю, доброго дня. Ви український філософ, ви громадський діяч, ви викладач, ви автор книжок. І насправді дуже багато різних ваших титрів, які ми можемо довго і нудно прописувати. І, зокрема, ви ще й директор і співтворець, співавтор видавництва «Дух і літера». Дуже багато пунктів, про які хочеться з вами говорити, але будемо відштовхуватися від найбільш актуальних, так би мовити. У французькому видавництві вийшла ваша книжка, і це дуже цікавий формат. Це розмови з французькою репортеркою, старшою репортеркою видання «Лі Фігаро», де ви говорите протягом півроку, це телефонні розмови, і відповідаєте на ті запитання, які вона вам ставить. І тут, здавалося би, ну, класний формат, дуже круто, що французька аудиторія має взагалі таку опцію від з першоджерела отримувати інформацію. Але видання «Лі Фігаро», воно праве, і більше того, Центр протидії дезінформації дуже часто публікує випадки, де маніпулятивно або ж намагаються дві сторони конфлікту показати в війні України і Росії, тобто жертву гвалтівника поставити на один рівень таким чином, або ж якісь такі маніпуляції щодо того, чи потрібно давати зброю Україні. Вас не здивувало те, що «Лі Фігаро» запропонувало вам ось такі розмови на своєму майданчику? Мене це здивувало, мабуть, на початку березня 22-го року, але водночас я відразу відчув, що конкретна людина, журналістка, ваша колега Лора Мондвіль, людина компетентна, дуже смілива, має свою точку зору, дуже рішучу, критичну. Вона очолювала офіс «Фігаро» в Вашингтоні і в інший період офіс «Фігаро» в Москві. Вона приїздила під час перебудови, вона приїздила до Києва з Мітераном в 90-му році. Вона їздила до Запоріжжя з рухом і так далі. Вона відкривала для себе нову Україну в наших розмовах. Першу розлогу, таку розмову нашу в березні 22-го року вона надрукувала в «Фігаро», і вона каже, що для багатьох колег газети і читачів це був шок. Але вона сміливо пішла далі і записала низку розмов, і виявилось так, що це унікальна книга живої розмови між Києвом і Парижем протягом всієї весни, протягом облоги Києва, і відповідно ми разом намагалися подолати багато стереотипів і наблизити до Києва, Париж, Францію і, власне, весь франкомовний світ з Брюсселем, Швейцарією, Канадою і так далі. І мені здається, по відгуках, по рецензії, що це вдалося. От ви навіть застосували ось це слово – наблизити. Тобто те, що ми були далеко, ну, напевно, вже не секрет, не думаю, що хтось плекає якісь ілюзії щодо того, наскільки популярною взагалі тема України була. Нині вона є популярною. За ось цією, оскільки, знову ж таки, ваше спілкування тривало півроку, і це публікувалося у цьому виданні, і ви, очевидно, що мали якісь відгуки. За вашими спостереженнями, ось цей... Чи відбувався ось цей прогрес, і як саме він відбувався? Наскільки погляди у Франції змінювалися? Тому що, знову ж таки, я зі своєї оптики, з України, можу часто густо бачити, ну, різні такі протилежні, які суперечать один одному факти, що насправді багато хто в Франції досі не розуміє, навіщо це все, і досі сприймає це як війну якоїсь країни десь далеко, яка точно не стосується їх. Ви знаєте, я викладав 3 роки в Парижі на початку 90-х і вперше з Києва їхав до Парижа потягом 3 доби. Отже, відстань була реально великою не тільки в географічному просторі, але й в історичному. Київ мало знали, Україну, можна сказати, ще менше. І, відповідно, треба було великий шлях подолати, велику відстань. В середовищі університету Сорбонни, Вищої школи соціальних наук, де я викладав, протягом 3 років я бачив зміни, зрушення, незалежну Україну відкривали для себе. Але
після 22-го року можемо чітко сказати, що Київ ніколи не був так близько з Парижем за попередні століття. За тисячолітню історію Києва такої уваги до Києва не було. І наше завдання сьогодні – конвертувати величезну увагу до України, до Києва в знання. Знання, щоб люди перейшли від шокуючих світлин на телеекранах, перейшли до знання нашої культури. І от, зокрема, в цій книзі «Від Сковороди до Сильвестрова», ці 303 століття, я намагаюсь французам стисло розповісти між політичними гострими якимись новинами. Ми обов'язково зараз проговоримо взагалі безпосередньо про книжку, про її назву, яка є теж дуже промовистою. Але за вашими спостереженнями, як гадаєте, наскільки популярними є російські наративи от станом на зараз, і чи досі вони є такими, що ще отримують попит в серед населення? Ситуація дуже змінилася. Знаєте, це не тільки прапори України у великих і маленьких містах, скрізь по Франції, але це реально відчуття більшості, значної більшості французів, відчуття солідарності з Україною. Вони чітко розуміють, що українці – європейці, які сьогодні захищають безпеку, свободу і так далі. Звичайно, з ними працюють пропагандистські канали багато років, величезні інвестиції. Ну, тому що Париж – це найбільш відвідане місто на нашій планеті, туристичний лідер всієї планети протягом багатьох десятиліть. Це означає, що для російських пропагандистів це Мекка. І мені здається, нам треба набагато більше працювати з кращими журналістами, телеканалами, і ця робота йде. І тут, в Києві, сотні французьких журналістів, юристів, які документували злочини в Бучі, в Ірпені, вони працюють, і, власне, вони готували документи, які пішли в Гаагу для осуду Путіна і компанії. Ви безпосередньо доклалися до того, аби ось це розуміння було, і ось ми підходимо вже безпосередньо в притул до книжки, а якщо навіть чесно, то книжок, але почнімо саме з оцієї «Україна випростала нас». По-перше, дуже хороша для поціновувачів відсилка до Василя Стуса у слові «випростала», це його. І самий сенс, який ви вкладаєте в те, тобто я розумію, що це ваш меседж, це ваше повідомлення, це ваша декларація, що аго в Європу, Україна вас зараз буде змінювати. Ось час змін. Саме Україна його очолює, головує тут. Чи так, правильно я розумію? І під заголовок книги «Народження нової Європи». В цей час, коли ми розмовляли між Парижем і Києвом, я чітко розумів, що Франція очолювала Європейський Союз, мала особливу відповідальність і в питаннях зброї, і в питаннях економічних зрушень, і в питаннях юридичного документування злочинів росіян. І тому дуже важливо було впливати на публічну точку зору, тому що вона реально впливає на рішення уряду і міністрів. Тобто ви робите свою ставку саме на низову ініціативу, що хвиля знизу буде формувати політику уряду і політику влади? Ну, звичайно, в телеінтерв'ю я говорив із міністрами, із колишнім прем'єр-міністром Франції і так далі. Тобто треба на всіх рівнях діяти. І телеканали слухають, звичайно, і тих, хто приймає рішення, і люди, які можуть впливати. Битва йде, і мені здається, дуже важливо залучати найвпливовіші голоси світу, щоб вони заспокоювали тих, хто співає пісню про втому. Нема втоми в цій битві на всіх рівнях. І мені здається, що долати це треба не тільки через шокові якісь кадри, але через знання. Реальне знання, що Україна виникла не минулого року і не 30 років тому. Зрозуміти історію опору українського, зрозуміти наш визвольний шлях – це запорука того, що солідарність буде тривалою. Тобто моя думка, що треба укорінювати дерево солідарності з Україною, знання України, вивчення української мови в світі.
для того, щоб солідарність була сильною, коли буде йти реально велике відновлення України, коли телекамери приїдуть в інші конфліктні країни світу, щоб знання і солідарність з України не зменшувалась, а зростала. І тому, наприклад, Києво-Могилянська академія багато працює з різними країнами. У нас є кампуси в Німеччині, в Великобританії, в Канаді і так далі. І з франковим світом треба працювати більше. Він є впливовим з багатьох точок зору. І нам потрібно реально впливати сильніше і подолати у нас теж деякі упередження, мені здається. Так само, як вони долали стосовно нас. Вони полюбили Україну. Ми маємо зрозуміти, як і яким чином пояснити, розказати нашу історію для того, щоб наш опір був не тільки здивуванням, а глибокою, ґрунтовною повагою, довірою і бажанням працювати з Києвом і з Україною. Ну, тобто, фактично, ми нині з вами, ви раніше, і ми з вами безпосередньо в ці хвилини не відкриваємо Америку через квартирку, говорячи про те, що знання – це сила, просвіта потрібна, і часом потрібно напружитись для того, аби здобути якийсь новий рівень знань. Окей, з цим, на цьому зафіксуємось. Але, знаєте, мені ось ця теза про те, що світ нарешті побачив Україну, нарешті зрозумів, про що йдеться, що толерантність, великий, дуже високий рівень толерантності, емпатії до нас. Але разом із тим, от ми з вами говоримо після того, як відбувалися такі події, як головування Росії в Радбезі ООН. Ті чи інші ОБСЄ, ООН не знають, як виключати ту Росію зі складу. Вони банально не мають алгоритму дій, не мають такого регламенту, не прописано це в опціях. І Росія далі використовує це як майданчик, як можливість просувати свої пропагандистські наративи. І тут ми можемо скільки завгодно говорити з пересічним глядачем, неважливо, французьким, польським, англійським, але Росія головуватиме на Радбезі ООН. То як... Це востаннє. Та, але я сподіваюся, і я більше того розумію, що я вам не маю що закидати тут, тому що ви не є політиком або людиною, яка це визначає. Ви філософ. І тому я хочу почути, напевно, ваш відгук і ваше бачення як філософа на це. У вас не породжується когнітивного дисонансу, що ми досі живемо в світі, де інституції і союзи, які ми створюємо для його ефективнішого розвитку, якісного, не працюють, і ми в пастці. Треба пояснити, що той, хто вчора був партнером, став кримінальним злочинцем, і, відповідно, рішення мають бути прийняті на більш радикально сильному рівні. Ви розумієте, для рішень в Гаазі потрібно реально більш впливова soft power. Це м'яка сила, вона має на всіх рівнях просувати судження, коли є мандати на арешт кримінального режиму, це означає, що ті люди, які вчора вагалися, сьогодні вони розуміють, що вони не можуть тиснути руку тим, хто є злочинцями, у кого кров є на руках. І це реально рішення суду для західного світу, для демократичного світу має величезне значення. І ми маємо не питати, а коли там після Мілошевича, чи відбудеться це, чи ми побачимо перед судом цих злочинців, побачимо. Але головне, що вже зараз це робить незворотню світову точку зору на це. І ми маємо просто оцією нашою м'якою і твердою, звичайно, силою іти далі для того, щоб наступні рішення зробили для багатьох бізнесменів, журналістів, політичних діячів, щоб точка зору, умовно кажучи, президента Чехії, Естонії, поляків наших, щоб вона більше і більше впливала на кабінети в світі від Парижа до Австралії.
Знову ж, я кидаю наздогад, що ви зрозумієте тезу, яку зараз наші глядачі і глядачки можуть, дивлячись нас, висувати, що окей, а яким, якою пауер, якою силою є докази, відео всіх тих злочинів військових російських, які є задокументовані? Тобто, скільки ще треба показати в Гаазі відеоматеріалу доказів, щоб нарешті така опція, як міжнародний майданчик для цієї країни, був взагалі закритий і опція була недоступною. Я думаю, ось про це розумієте. Нам дуже болить часова ця, да, запізнення. Нам це болить, тому що це реально. Я був вчора на цвинтарі Бірковецькому і бачив ці всі наші прапори, людей в сльозах, чув постріли побратимів, які ховали. Я розумію, що кожен день для нас має абсолютно екзистенційну ціну, яка незрівнянна зі всім іншим, зі всіма іншими коштами і цінами на цю війну. Але треба зрозуміти, не йдеться про кількість злочинів, які зроблені, досить для того, щоб засудити цей режим. Але, знаєте, треба діяти на всіх рівнях, щоб дотиснути в економічному плані, в плані санкцій, щоб вони працювали більш радикально і більш. І в план санкцій юридичного впливу і військового вони поєднані між собою. І наша з вами от зараз розмова, розмова медіа, розмова культури, розмова, яку ми намагаємось через свідчення особисте, да, про біль, про злочини, про волю до перемоги, це змінює реальну ситуацію на континенті. Це навіть має змінити взаємини і з Китаєм, і з Бразилією, і з іншими країнами. Але це велика боротьба. Маєте ще одну книжку? «Мужність України. Запитання до європейців» має назву ця книжка. І, відповідно, як я теж бачу цю книгу, хоча я не читаю французьку, я не маю можливості її прочитати. Буде українською. Це те, що Європа може дати Україні, фактично. А чи може зараз Європа щось дати Україні? Чи досі це питання того, чи варті ми і чи маємо ми право вступити до Євросоюзу, воно ще досі актуальне? І якого тоді рівня, якого тоді ґатунку ці запитання взагалі є в Україні? Тому що мені здається, що їх уже дуже мало, якщо вони взагалі існують. Ну, власне, ця книга «Мужність України», вона про більш тривалий контекст українського життя, української культури. На відміну від інтерв'ю під час Великої війни, ця книга – це 10 років України від Майдану, від статей, які друкував МОНД в лютому 2014 року, тобто це перед анексією Криму, перед початком війни, пояснення того, чому Революція Гідності має, наприклад, дуже глибокий людський вимір? Чим відрізняється Homo Dignus, от ця людина гідна, від Homo Sovieticus, від радянських цих рецидівів, які ми бачимо і у наших сусідів, і дещо прикрим чином в старих якихось наших практиках. Ця книга повторює від Сковороди і Драгоманова до Ушкалова, Поповича, Кримського і Сильвестрова. Тобто я намагався заглибити, повторюю, коріння нашого опору і розуміння України в ті джерела, якими, власне, надихалося і створення української держави на початку ХХ століття. І, мені здається, мета, краса. Знаєте, в медіа, звичайно, домінують чорно-білі світлини про трагедію, яка відбувається в містах України. Але важливо також, щоб люди побачили і красу України, і зрозуміли, чому варто кохати цю країну, де є Софія, де є оцей знак незламності Оранти, да, цієї, де є величезна краса міста цього дивовижного. І мені здається, от відкрити інший обрій, Київ буде обрієм Європи найближче десятиліття. Да? Важливо, щоб він працював як магніт, щоб тягнуло до цього обрія
всіх, хто ще ніколи не відвідав Київ, і тих, хто має для себе відкрити, що це реально спільне майбутнє європейців. Я навіть не розрізняю сьогодні українці і європейці. Українці є європейцями, да? Але нам треба зрозуміти, ми не все знаємо про Португалію, Іспанію, Італію і так далі. Тобто зараз відбувається момент, коли той самий момент, коли одна з найбільших, ви знаєте, цінностей, це важливіше навіть за гроші і за час, це увага. І от як нам цю увагу до нас конвертувати в і знання, і емпатію, і солідарність, і для того, щоб реально від наших прапорів і нашого гімну люди перейшли до того, що залишиться з ними назавжди. Улюблені обличчя, твори, особистості. Я бачу, наприклад, як люди відкрили для себе Нобелівського нашого лауреата, да, Олександр Матвійчук. І вона стверджувала в Нобелівській промові, що саме ця м'яка сила необхідна для того, щоб реформувати ООН, реформувати застарілі якихось схеми міжнародних інституцій, для того, щоб відбулася зміна. Саме звичайні люди роблять незвичайні речі, і треба їм допомогти в цьому. Треба свідчити про це, що це можливо, іти далі і долати, знаєте, спокусу опускати руки і казати, що нас не чують. Нас чують. Головне, щоб ми підсилювали цей резонанс, і для цього, ну, звичайно, наприклад, українці мають теж відкрити те краще, що є в Україні. Ну, наприклад, я згадав музику Сильвестрова. Весь світ слухає музику Сильвестрова. Від Берліну, де він зараз пише музику, до Метрополітен Опера. Важливо, щоб в Україні краще знали, чим пишатись може наша культура. Я слухаю вас, і мені так виринає в пам'яті фраза, яку сказав ваш колега, теж український філософ Володимир Єрмоленко. Він сказав, до речі, в розмові на культурному інстинкті, що Європа, вона прокидається ніби як за 3 години після будильника. Мені здається, що провівши ось цю паралель з розумінням, наскільки все масштабно, мені здається, що ми теж прокидаємось не одразу після цього будильника, але ми вже точно після цього не заснемо. Говорячи про книжки, і ми вже говорили про переклади, що буде в українському перекладі ці 2 книжки. Вони вийдуть в духи літери, як я це розумію. Чи постає перед вами і перед співзасновником видавництва і головним редактором, паном Леонідом Фінбергом, запитання? А що ми можемо зробити, щоб це популяризувати? Чи взагалі є у вашому понятійному словнику слово «хайп»? Щоб ось, а що таке видати, щоб більше читали, щоб швидше розкупили? Чи у вас є взагалі така мета? Ви знаєте, я вважаю, що так, деякі книги з історії вже стали бестселерами. Ви згадали Володимира Ярмоленка, ми дружимо більше 20 років, і ми нещодавно з Харкова привезли з типографії 3-те видання його книги «Плинні ідеології». Зараз. Тімоті Снайдер є одним з найвідоміших авторів теж і в Україні. Так само Ушкалов про Драгоманова, про Сковороду, ну, мені здається, це реально бестселери, які мають знати всі. І також цього року ми почали більше робити дитячих книжок. Наприклад, «Чудовий лікар» і дружина Леоніда Фінберга написала про кота Бучика, переклала з котячої мови для всіх нас чудову книгу про цього свідка подій, який розповідає і вміє розповісти, створити наратив про свою родину, про собаку, про людей, які стали свідками на Київщині, те, що відбулося в 22-му році. Отже, у нас абсолютно нема ніякого обмеження, ніякого снобізму. Так, ми працюємо більше 30 років в Могилянській академії. Ми дуже любимо і наших і студентів, і читачів, і молодь. І тому ми відчуваємо пульс, да, того, що є цікавим. І водночас ми розуміємо, що і художні твори, які ми друкуємо, ту ж саму і Олену Стяжкіну, і нещодавно ми перевидали Василя Стуса, до речі, 2 мовами, українською і французькою. Ну, ці книги, вони є відомими в світі.
англійською мовою переклали нашу збірку антології про дисидентів, яку робив Фінберг разом з Мирославом Мариновичем. Отже, мені здається, що зараз треба відчути, що, знаєте, от та книга Ханна Аренд, яку в Бучі топором робили радянські вояки, і Наталя Гуменюк надрукувала цю світлину, от в наших хатах наші домашні бібліотеки, вони можуть бути маленькими або великими. Ми відчули їх вразливість, да? У мене є друзі, у яких разом з хатою вся бібліотека, яку людина протягом життя збирала, спалила. І водночас якась книга переживає все. Знаєте, вона як той півник, вона незламна, вона є свідком всього, що відбулося в цьому місті і в цій країні. Книги можуть бути міцніше за інституції, вони живуть століттями. І тому, коли ми приєднуємо живу розмову, як прямо зараз, до книжного формату, це означає тяглість. Чого бракує українській культурі? Да? У нас, окрім Могилянської академії, не так багато інституцій, які мають більше 4 століть. А книги живуть вдовгу. Ми граємо вдовгу. Ми знаємо, що наші книги, до речі, мені за жодну книгу, яку ми видали за 30 років, не соромно. Тобто сотні книжок, які ми видали, вони мають своє велике життя. Зараз ми більше робимо десятки книг в електронному форматі, щоб ті тисячі українців, які зараз по всьому світу, і в тому числі тут, в Україні, могли це читати, мати доступ. Ми зробили формат «Читаймо» для дітей, безкоштовний доступ до багатьох книжок, і постійно це друкуємо. Тобто, мені здається, що у нас чудова команда, дуже дружна, багато поколінь, багато уподобань, дуже розмаїтні голоси. І водночас є певна симфонія, є розуміння того, що ми подолали вже багато труднощів, і, наприклад, через веб-сайт «Духи літера» ми зараз розповсюджуємо більше книжок, ніж в 2021 році. Тобто, мені здається, що у нас є сила і вдячність читачам, які попри всі трагедії і драми продовжують шукати книги, замовляти книги, і нова пошта в будь-яке село, маленьке містечко України довозить ці книги. І, до речі, пен-клуб везе книги, які ми даруємо для бібліотек на Сході, на Півдні. Нещодавно були наші книги і в Ізюмі, і в Краматорську, і в інших містах. В Херсон ми передавали книги, в Одесу. Тобто для нас дуже важливо ця присутність, цей обмін, це як обмін крові. Це можливість надолужити, можливість лікувати ті травми, які наші культурні інституції сьогодні, звичайно, мають долати. Я недаремно говорила про те, наскільки довгим буде ваш титр, і одна з ваших ролей – це є місії, можливо, навіть так, краще слово підібрати, це є діяльність викладача. Ви маєте в своєму досвіді і Сорбонну, і Києво-Могилянку. І я би хотіла запитати вас таке. Я розумію, що важко підбивати підсумки доти, доки ти ще триваєш в цьому періоді, ти ще є, ти ще його проживаєш. Але так, на ваш погляд, як ви думаєте, будуть характеризувати потім ось цю епоху? В кожної епохи є якісь риси. І, зокрема, ви як людина, яка спостерігає за молодим, за новим поколінням, за тими тенденціями, за тими проблемами, якими воно переймається. От мені цікаво почути вашу думку, якщо так кидати наздогад, що би це було? Мені здається, це реально початок третьої Європи. Перша Європа поставала після Другої світової війни, коли писали декларацію прав людини і гідність постала реальним прошарком, да, після трагедії подолання тоталітарного режиму в Німеччині. Друга Європа реально це руйнація Берлінської стіни, залізного завіси і Радянського Союзу, який не був засуджений. Тобто відсутність Нюрнберзького процесу стосовно радянських злочинів, ГУЛАГу, сталінського режиму. Це величезна проблема Другої Європи. І зараз Третя Європа має дати собі раду з цим другим тоталітарним режимом і віднайти нову силу,
свіжість і розуміння, що гідність людини реально – це найбільша ставка 21-го століття. Для нашого покоління, для молоді сьогодні це реально щось фундаментальне важливе просто для того, щоб бути, да, щоб випростатись. Як казав Стус, як казала його подруга Михайлина Кацюбинська, я дуже добре її знаю і пам'ятаю, як вона лекцію читала в Могилянці, і студентка до неї підійшла і сказала, от у мене важкий час в житті, але я вас почула, я випростаюсь. І от мені здається, зараз Україна і українки, і українці мають шанс з одного боку особисто, оцей, знаєте, мати прямий хребет, оце пряме відчуття, яке надає також крила, і свідчити про те, що те, що відбулося в західному світі, це не архів, це не те, що десь відбулося. Тому що ми розуміємо, лідери сьогоднішніх демократичних країн, вони не мають гострого відчуття ані війни, ані загрози, ані трагедії і так далі. Це відчуття комунікують українці. Про те, що реально життя і смерть, свобода і неволя залежить від нашої солідарності, від нашого чіткого розуміння сенсів, це комунікують сьогодні в світі українці. Мої студенти, давні друзі у Франції, вони кажуть, що молодь часто густо розгублена. Який сенс в майбутньому, які кліматичні загрози, чи є взагалі майбутнє у моїх дітей і так далі. Українці пояснюють, що є. Що є абсолютно важливий, конкретний сенс робити речі для захисту життя, для того, щоб подбати про сьогодні і про завтра. І мені здається, що от наше, ті свідчення, які ми з вами знаємо, да, героїзму реального, ми змінили взагалі забарвлення цього слова. Раніше його в Парижі могли промовляти, да, і героїзм, іронічно. А зараз ми розуміємо, що від цього реально залежить щось найважливіше тут і тепер. Це не енциклопедії, це не якихось там абстрактні документи. Це реально питання бути чи не бути. І мені здається, що тут ми маємо перекласти, вміти перекладати з мови нашого життєвого досвіду на мови всього світу. І ця майстерність перекладу, цей артистизм, даруйте, ця змістовність, це вміння зрозуміти і пояснити, що розмова, яка відбувається тут, на Хрещатих 26, в будь-якому районі центральних вулиць світу, вони мають для них подібне значення. Що ми в одному історичному просторі, що ми сучасники в дуже гострому сенсі. Так, простір у нас різний. Нас бомбардують тут, у них є певна безпека, але час у нас єдиний. Вони в прямому часі, в прямому під'єднанні мають зрозуміти, що ми хочемо поділитись тим, що потрібно всім, кожній людині, яка розуміє, від чого залежить те, що вона любить, те, на чому, що належить, від чого залежить щось найважливіше, воно вирішується теж в історичному часі, не тільки в приватному, не тільки на якихось вечірках. Воно вирішується в великій культурній битві, яка зараз триває, і від якої, я думаю, залежить це життя третьої нової Європи. Я вам дуже дякую, пане Костянтине, за цю розмову, зокрема, і загалом за імпульс випростатись. Я думаю, що це дуже актуально і важливо. Дякую. Дякую вам за розмову.